Так, дякую. У нас ще дзвінок. Добрий день, ви в прямому ефірі. Алло? Так, добрий день. Скажите, пожалуйста, где можно сделать детям БЦЖ на Чернолицкой области? Человек выписывается из роддома, им уже по 2-3 годика пора отдавать в садик, а нигде не делают БЦЖ. И как-то нам это странно. Так, я вам дякую за запитання, дякую, але це ж все-таки треба звертатися до педіатра, так? Да. Розкажіть, а до кого можна взагалі, ну де їх знайти хоча б? Педіатрів або фтизіопедіатрів? Так, ну от людей, до яких треба звертатися з такими питаннями. По місту жительства. До, звертатися до центру? Центру первичной медико-санитарной помощи, да, по месту жительства. И до лекаря какого? До педиатра. До фтизиопати? Нет, к педиатру. До звичайного, так, да. Педиатра, и он, да, там может помогти с этим питанням. Мы вам дякуємо за дзвінок, дякуємо, что зателефонували. И давайте ви ще раз нагадаєте, от все-таки, якщо людина, ну, доросла, хоче провести профілактику, як можна це зробити? Необходимо сделать флюорографическое обследование. Это в первую очередь. Необходимо вести здоровый образ жизни, желательно заниматься спортом, хорошо питаться и беречь себя от стрессов и других инфекционных заболеваний. И где можно проверяться, взрослой людине? По месту жительства обратиться в любой центр первичной медико-санитарной помощи, и человек будет направлен на флюорографическое исследование. Так, я вам надзвичайно вдячна, пані Юлі, за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що завітали до нас. Отже, я нагадаю, що про профілактику туберкульозу ми сьогодні спілкувалися з директором територіального медичного об'єднання фтизіатрії в місті Києві, а також головним позаштатним фахівцем департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації з питань фтизіатрії Юлією Загутою. На цьому ми завершимо поради лікаря і крокуємо далі до корисних порад. Сьогодні, напередодні святкування Міжнародного дня театру, ми розкажемо вам, як долучити свою дитину до акторської майстерності. Повернемося дуже скоро, дочекайтесь.